передбачено рівний доступ у всіх до державної служби. А нам же штучно створюються умови, при яких ми не можемо виконувати ті посадові обов'язки, які закріплені нашою посадовою інструкцією. В даному випадку за усною вказівкою не було ніякого офіційного розпорядження керівника Волинської митниці ДФС, якому ми взагалі не підпорядковуємось, бо ми знаходимося в Ягодинській митниці. Ми змушені ходити по його усній вказівці в управління митниці. Хоча він не має права давати нам ніяких вказівок. Згідно посадових обов'язків, ми маємо виконувати обов'язки з проведення митних формальностей, митне оформлення, митний контроль. Нас не вносять списки на кордон, нас прикордонники не впускають до того об'єму роботи, який ми маємо виконувати. Нас прикордонники не впускають, вони штучно не вносять списки, щоб не дати нам доступ туди, до зазначеної роботи. Мені вручають повідомлення про вивільнення і на мою ж посаду приймають з загального відділу, з якоїсь там районної адміністрації молоду людину. Ми от пояснень жодних, по якій причині, що яке, керівник не приймає, ігнорує, не спілкується. І порушення закону вже є. І порушення заключається в тому, що людей з їхньої згоди відсторонили від виконання своїх основних обов'язків. І друге, без їхньої згоди переводять на іншу роботу, яка не відповідає їхній посадовій інструкції. Давайте запропонуємо робочій групі підготувати аргументований документ на основі того звернення людей, які в даному випадку їхні права ущемлені. Направимо такий документ Фіскальну службу України про порушення при реорганізації Ягодинської митниці в Волинську митницю.